Україна хоче зменшити залежність від російського газу. Цього тижня українська делегація на чолі з президентом Віктором Януковичем відвідала Туркменістан, щоб обговорити альтернативні джерела постачання блакитного палива. До 2003 року Київ купував газ у Ашхабада напряму, потім ще 6 років через посередників. Тепер у світлі напружених стосунків у газовому питанні з Росією Україна намагається відновити постачання з Туркменістану. Ждем, что у нас хорошая перспектива по разным направлениям сотрудничества нефтегазовой отрасли с Туркменистаном. На сьогодні український уряд вважає ціни на російський газ для України завищеними і вимагає зробити його дешевше. Росія у свою чергу говорить, що готова піти на поступки в обмін на злиття українського нафтогазу і російського «Газпрому» або приєднання України до Митного союзу Росії, Казахстану і Білорусі. Обидва варіанти Київ називає неприйнятними. Туркменістан – найбільший в Середній Азії виробник і експортер природного газу, зі свого боку бажає понизити залежність від експорту газу в Росію, об'єми якого різко знизилися в 2009 році в результаті світової фінансової кризи. Канцлер Німеччини Ангела Меркель зустрілася з фінським прем'єр-міністром, щоб обговорити другий пакет антикризових заходів для Греції. Надавши фінансову допомогу Афінам, Фінляндія вимагає гарантій повернення коштів. Меркель виражає впевненість в тому, що рішення буде знайдено. Я вважаю, що ми усі хочемо і знайдемо шлях просування вперед, який буде відкритий для усіх партнерів, але при цьому і буде відповідати побажанням Фінляндії. Наші експерти зараз працюють над цим. Поки в Греції тисячі людей продовжують протестувати проти заходів жорсткої економії, на уряд Італії тиск чинять ринки. 13 вересня прибутковість державних паперів Італії досягла рекордно високого рівня з моменту створення євро. Це означає, що відсоток, який Рим обіцяє інвесторам при розміщенні нових облігацій, буде рекордно високим. Але немає ніяких гарантій, що Італія зможе розрахуватися по облігаціях. Голова Європейської ради говорить, що реформи в Італії потрібні для усієї єврозони. Ми обговорювали кроки, які незабаром має зробити італійський уряд, щоб відновити економічне зростання і забезпечити стабільність державного боргу. Фінансова дисципліна і реформи потрібні для упевненості ринків. Італійський парламент в середу більшістю голосів підтримав пакет антикризових заходів уряду Берлусконі. Співробітники СБУ в Херсонській області викрили підпільних металургів. 11 серпня правоохоронці затримали на гарячому двох місцевих мешканців та громадянина Туреччини, які виплавляли алюміній на території колишньої автобази, що розташовано в селищі міського типу Новоолексіївка Генічеського району. Зловмисники працювали на саморобному обладнанні, яке не відповідало пожежно-технічним вимогам. Крім того, незаконна діяльність супроводжувалась накопиченням значної кількості небезпечних відходів в курортній зоні, які потребують спеціальної утилізації. Будь-які дозвільні документи, щоб надавали право на здійснення металургійної переробки відходів кольорових металів, були відсутні. У горі підприємців було вилучено понад 2 тонни виплавленого алюмінію вартістю більше 200 тисяч гривень, а також саморобне обладнання підпільної плавильні. Особа, причетна до організації незаконної переробки відходів кольорових металів, раніше вже притягувалась до кримінальної відповідальності за вчинення такого злочину, а іноземець перебував на території нашої держави з простроченим терміном перебування понад 3 роки. Матеріали СБУ передано до органів міліції для порушення кримінальної справи. Екологічна інспекція області спільно з санітарно-епідеміологічною службою вживають заходів щодо ліквідації наслідків забруднення навколишньої території відходами виробництва підпільних матеріалів. Херсону 233. Вже цієї суботи, а саме 17 вересня, естафету у святковому марафоні днів народжень, що одне за одним відзначають міста України, продовжить і Південна Пальміра, місто Херсон. Святкуватимемо аж 5 днів. Кожен день обіцяє бути насиченим та цікавим. Звичайно ж, на свій день народження іменинник повинен виглядати якнайкраще. Тут більше за всіх постарались самі херсонці. Вже 3 роки поспіль в рамках конкурсу «Моя квітуча оселя» вони прикрашають та озвучують
озеленюють свої балкони, присадибні ділянки та прибудинкову територію. Цього року відзначать і найкраще шкільне подвір'я. До участі в цьому конкурсі долучились 145 навчальних закладів міста. Громадська думка вивчалась, як люди ставляться до свого життя і що вони вважають головними чинниками комфортності життя. Так от на першому місці знаєте, що було? Благоустрій. Наявність квітів, наявність привабливого вигляду того міста, де вони живуть. Так що змалечу будемо виховувати наших дітей до цього. Найбільшою цінністю кожного міста є сімейні пари. 15 вересня у центральному районному РАКСі своє золоте весілля відзначатимуть 5 пар та ще одна – смарагдове. Цього ж дня урочисто відкриється музей національних культур під відкритим небом, що знаходиться у ботанічному саду Херсонського державного університету. Тут споруджені міні-копії найвизначніших архітектурних пам'яток світу – Брандебурзькі ворота, Стіна плачу, Дівоча вежа. А от наступного дня 16 вересня вперше відбудеться урочиста сесія Херсонської міської ради, на якій привітають почесних городян міста. Вручимо їм нові такі відзнаки. Ось такий комплект буде. Такий. А тут знаходиться шанування, така невеличка грамота, яка буде стояти вже на столі у почесного громадянина міста. Отака красива шанувальниця, яка одягається так, я собі не одягаю, я не почесний громадянин. Це спеціальне замовлення, що вона немало коштує, але я думаю, це вартує того. І спеціальна така грамота, в якій вона зветься шановниця, ну, вона в такому виді пергаменту буде вручена кожному громадянину міста почесному. Основні заходи, приурочені до Дня міста, звичайно ж, заплановані на 17 вересня. Розпочнеться святкова субота вже традиційно богослужінням у Свято-Катерининському соборі. Урочисте ж відкриття відбудеться об 11 ранку біля пам'ятника засновнику міста Григорію Потьомкіну. Родзинкою цього дійства має стати парад наречених, у якому візьмуть участь 233 дівчини у весільних сукнях. Одночасно з цим на набережні Ушакова проходитимуть фестивалі «Рибний пир» та «Херсонський кавун», які обіцяють теж чимало сюрпризів. А от для наймолодших та для молоді святкову програму розгорнуть на центральній вулиці міста. Для дітей буде працювати дитячий аніматор. Діти можуть покататися в надувному такому м'ячі зорби, зветься він такий надувний. Молодіжний напрямок буде представляти фестиваль по брейк-дансу, молодіжний флешмод, виступ творчих колективів міста і різноманітна конкурсна програма з подарунками і призами. Можна буде пострибати на джамперах. Закінчиться свято традиційно на набережній у Парку Слави грандіозним галоконцертом за участю багатьох херсонських самодіяльних колективів та зірок української та зарубіжної естради, серед яких Анастасія Приходько, Ірина Розенфельд, Еріка, гурт «Скрябін» та кумир мільйонів гурт «Любе». Обіцяють здивувати також піротехнічним шоу та надсучасним оснащенням сцени. Концерт має назву «Херсону з любов'ю». Він розпочнеться, підкреслюю, ми, звичайно, розпочинали о 19-й годині. В цьому році він розпочнеться о 18-й годині. Але тривати він буде також протягом 5 годин. Я думаю, взагалі може нам представити на якийсь там конкурс «Книга рекордів України» вже зараз є. Більше 2000 одночасно буде приймати участь у цьому заході дітей, студентів, які будуть танцювати. Завершаться урочистості 18 вересня. Об 11 годині від першого пологового будинку стартує парад карапузиків, у якому прийматимуть участь діти віком до 7 років. Цього ж дня підіб'ють підсумки традиційної вітрильної регати, що цього року отримала вже статус міжнародної. До учасників, що представляють міста України – Севастополь, Запоріжжя, Миколаїв – додались і поляки. Загалом вже понад 160 учасників. Детальніше ознайомити з усіма запланованими святковими заходами кожен бажаючий може на офіційному сайті Херсонської міської ради. Віра Підлісна, Іван Омельчук, телеканал «Херсон Плюс».
Херсон як на долоні. Місто з багатою історією, культурою та традиціями. Місто унікальне та колоритне. Саме таким його представили автори та упорядники першого в Україні альтернативного мистецького путівника, створеного і виданого в Херсоні до 233-ї річниці від дня заснування міста. Видання незвичайне. Його побудовано за принципом абетки від А до Я. Кожна літера у путівнику відповідає певним поняттям та явищам, до яких самі херсонці вже звикли настільки, що їх навіть не помічають. А от для іноземного гостя це вже дивина. Альтернативний путівник пропонує побачити інший Херсон, послухати вуличних музикантів, погодувати голубів на вулиці Суворова, відвідати нетипові музеї, про які не знають навіть самі херсонці, побачити місто з висоти пташиного польоту. Ось цей путеводитель, він 100 раз проверен на приезжих гостях. Когда приезжают гости из других городов, просто в Херсон, они могут уехать и сказать: «Боже, какая деревня, я потратил здесь свое время, лучше бы я поехал в Скадовск сразу, не останавливаясь в Херсоне». А когда мы людей водим по этому городу, привозим в музей тоталитаризма, к Славе Машницкому, в музей современного искусства, показываем вот такие интересные изюминки Херсона, рассказываем интересные байки и легенды городские, люди уезжают влюбленные в этот город и говорят: «Да, Херсон – это культурный центр». За право участі у програмі зі створення мистецьких путівників, запропонованої Європейським культурним фондом та Українською мережею культури, боролося чимало міст України. В результаті Херсон виборов право створити власний арт-путівник разом з такими великими містами, як Київ, Донецьк, Львів, Харків, Одеса та Івано-Франківськ. Співавтором путівника міг стати кожен бажаючий. Для цього у соціальних мережах створили спеціальну групу, куди всі охочі надсилали свої тексти, фотографії та ілюстрації про Херсон. Збір матеріалу тривав майже півроку. До створення мистецького путівника долучилось більше півсотні авторів, які і самі для себе відкрили новий Херсон. Я б ще участвував в підборі матеріалу для многих статей, но самая какая-то цельная получилась это по люкам городским. Мы привыкли, что они всегда под ногами, мы не обращаем на них внимания, а если внимательно на них посмотреть, то мы начинаем узнавать, что да, действительно наш город очень старый, и мы можем им гордиться, мы можем на него посмотреть, как вот он появлялся, как он создавался. Увидел эти памятник Потемкина в разных его стадиях, там были античные скульптуры, по бокам сидели, и то, что Потемкин не был не такой, как сейчас, он такой намного крупнее, такой толстенький. Да. Сейчас он больше такой на голливудского актера похож. Презентація путівника виявилась такою ж екстраординарною, як і саме видання. Вперше публічну подію провели на даху адмінбудівлі Херсонської міськради. Таку сміливу ідею запропонували представники міської влади, а саме видання підтримав міський голова Володимир Сальдо. Я переконаний в тому, що путівник буде мати успіх серед туристів, і ми його відповідно обов'язково зробимо все для того, щоб його перевидати. Перше видання, 1500 примірників – це замало для Херсона. Тому обов'язково такий цікавий путівник буде видано більшим тиражом, і він буде розповсюджуватися як по всій Україні, так і, відповідно, за кордоном в різних і дипломатичних, і культурних представництвах. Херсон став першим серед 7 міст України, хто підготував та видав альтернативний мистецький путівник. Це видання двомовне, російсько-англійське. На жаль, весь зібраний матеріал втиснути у 144 сторінки авторам не вдалося. Тому вони сподіваються, що вже незабаром віднайдуть кошти на другий том арт-путівника. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».